Радіо Лада. Радіо Лада. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос посереді нас. П'ятий день Великого Поста, першого тижня, читаємо Битіє, як сотворив Господь перших людей. І як вони получили заповідь, получили унікальні, прекрасні райські умови життя, і як вони то все стратили. І нарік Адам імена всім скотам, і всім птицям небесним, і всім звірям земним. Но не знайшлося Адаму помощника. Запомнив слово «помочник». Не знайшлося помочника, звірі не могли допомагати чоловікові. І наложив Бог іступлення на Адама, і Адам заснув. І взяв одно ребро його, і заповнив то місто плотію, і создав Бог Господь, узяв ребро Адама і преобразив жену, і приведе її до Адама. І рече Адам: «Сесе нині кость от костей моїх, і плоть от плоті моя». Це і наречеться жена, бо од мужа свого взята бисія. Сего ради оставить чоловік свою матір і отця, і приліпиться к жені своєї, і будуть двоє в плоті одну. Вот начало. Бог создав моногамну, одну. Коли тільки жінка, так сім'я. Пізніше появиться моногамія, многоженство. Но це вже буде слабості людські. Начало було іменно райське. І були обоє нагі, Адам і Єва, і не стидилися, бо тому що були чисті, як ангели. У них не було лишніх думок. Всі думки були в молитві, в святості і в чистоті. Но сатана позавідував первим людям, що як ото він буде тепер скинутий з неба, чи вкинутий у пекло, а почому я сам? Давай потягну я туди і творення Божє. І войшов у змія, і тот змій став неким говорящим. Змій був мудрейший всіх звірів, котрі сотворив Господь, і рече змій жоні: то це правда, що Бог рече, бо ти не їли ні з якого дерева райського, а не з якого. Рече жона змію, фактично тайну. От всякого дерева райського ми можемо їсти. Но от плода же дерева, котре посереді рая, Бог сказав, не їжте від нього і не прикосніться до нього, аби це не вмерли. Змій, рече жоні, знаючи вже тайну, сказав: не вмрете ви смертію. Бог знає, а ще коли ти зністе цих плодів, відкриються очі ваші, і будете ви самі, як боги, знаючи доброє і лукавоє. І після цього соблазна увиділа жона, що це іменно сість плод, такий добрий, і такий приятний на очі видіти, і красний. І протягнула руку, взяла плод і з'їла, і дала мужу своєму, і обоє їли. Коли відкрилися їх очі, які раніше не були страстні і дикі, вони порозуміли, що вони нагі. У них відкрилися страсті і пороки. І Адам порозумів: вмісто обіщаного сатаною бути як боги, екстрасенси, вони оказалися просто прокляті безбожники. І тоді вони в страхові, ужасові, зшили собі листя і смокви, і зробили собі опоясання. І вчули глас Господа Бога, ходящого в раю пополудні. І скрився, спрятався Адам, його жена, від лиця Господа Бога посереді древ райського. Гріх в першу очередь рождає в людях страх. Треба пам'ятати завжди і на всі времена, що грішники, які б не були угрозливі, махаючи руками, з погрозами, всі вони перестрашені. Доки ще має велику посаду, щось держить, но потім тікає і прячеться, бо грішник прячеться. Перший признак грішника – прятатися. Від кого? Від Бога. Іти на самій дорогій машині, но мимо церкви, втікати, дуже швидко проїхати, аби не замітити крести і не вчути красивої церковної пенії. Грішник – це перепужений, перестрашений герой. Спрятався Адам,
І призвав Господь Бог Адама: «Адаме, ти де?» І той відповідає йому: «Я чув голос твій, перепудився, бо я нагий, голий, і я прикрився». Рече йому Господь: «Та хто тобі відкрив, що ти нагий? А це не їв ти плодів о дерева, котрих я заповів тобі не їсти?» Тут була можливість Адаму сказати: «Господи, прости, соблазном ми стала моя жона, перевелання на соблазн, я согрішив, каюся, прости». Відповідь була проста: «То не я, то жона, котру ти мені дав. Вона дерева їла, і я з не в'їв». Рече Господь жоні: «Щось натворила». І рече жона: «То не я. Змій прельстив мене, і я їла». І рече Господь Змієві: «Я за то щось сотворив такое. Проклятий однинього часа від всіх скотів і звірів земних. Однині будеш не на ногах, а на персях, на грудях тягатися по землі. І будеш їсти землю уся дні життя твоєго. І вражду положу між тобою Змієм і між жіною, між сіменем тої будущого Месії, і між сіменем твоїм сатанінським, між сіменем твоя жени, Діви Марії, і тобою, Зміє, сатано. Той блюсти буде тебе в главу, буде ударяти тебе в главу, поражати. Ти лиш зможеш його вкусити в п'яту, блюсти в п'яту». А от жені Господь такое слово каже: умножу печалі твоя, і вздихання твої в болізнях будеш родити дітей, і к мужу твоєму буде влечення твоє, тяга твоя, і той тобою буде обладати». А Адаму рече: «За то, що послухав із голоса жени твоєї, і ївись от дерева, котре я запитав тобі, от його одного лиш дерева не їсти, но ти їв». Не ти проклятий, проклята земля у ділах твоїх. У печалях будеш їсти хліб твій, будеш в печалях ходити в дні живота твоєго. Терніє волочці, возрастить тобі тепер земля, не райський сад, а буде сопротивлятися тобі природа. В поті лиця твоєго будеш їсти хліб твій, доки не возвратишся в землю, із котрої ти взятий. Бо земля ти єси, і в землю отийдеш». Радіо Лада. Радіо Лада. І нарече Адам ім'я жені своєї «Жизнь», що значить Єва. Вона стала мати всіх живущих на землі. Це чтення битія на сьогоднішній день є одно з ключових і самих важних навіть для сучасної науки і для всіх наук. Ведь коли група мудреців, некі розмишлення Дарвіна, що, можливо, чоловік происходить від обезьяни, це теорія, яку не треба ще доказати, а безбожникам не треба було доказів. Вони лише вхопили за цю ідею, розтягнули її до нині і себе, і других дурять. Чоловіка Бог не сотворив. Чоловіка сотворила природа. Появилися первоклітинні, потім морські тварини, потім з води вийшли на берег, а потім ходили, потім появилася мавпа, а потім появився чоловік. Казочка про білого бичка. Но вона нині в усіх університетах преподається як наука. Уже всі розуміють, що то дурниця. Но, уви, особливо тепер по цілому світі на Западі, в школах обов'язково діти мають знати: не Бог сотворив чоловіка, а природа сама зліпила. І якщо мавпа б'є мавпу, що тут страшного? А якщо мавпа загризла другу мавпу, теж ніч. Так значить, битися людям – нічого страшного. Якщо один другого з'їсть, теж нічого страшного. От куди затягнулася теорія сатанінська, прикривається Дарвіном, котрий пізніше цю теорію сам по собі не прийняв. І донині наука так і не знайшла переходне звіно між мавпою і чоловіком. Ну не є. І там знайшли, і там знайшли, і там копали. А не є зв'язуючого звіна. Слідовательно, теорія осталася теорією. Ми сьогодні кажемо всім ученим академікам: тут просто в битті написано: Бог создав мир, создав перших людей. Начало божественне. І тому
написано, що Адам і Єва стали перша сім'я, а Єва стала мати всіх живущих. Вот по основанню Біблії не буде тепер превозношення одної нації над другими, неграми над жовтими, арабами над білими, тому що всі произошли від Єви єдиної. Якщо в Африці одна мавпа стала скорше чоловіком, а у Франції ще скорше, значить французи передові, а десь там у Середній Азії мавпа дуже пізно стала чоловіком. Що з ним можеш робити? Бити її, робити колонії тих держав, де люди недоразвиті. От к чому приводить дикарська антинаукова теорія, прикрита Дарвіном, яка ніякої научності не має і донині нічого не може доказати. Де не треба нам доказувати, у руках у нас документ, Біблія. Вона відкриває перед нами, що всі люди равні перед Богом, що ми всі родичі по Єві. Не випадково, коли родився Христос Ісус, то щоб не було сумніву, що Він точний потомок Адама і потомок царя Давида, потомок Авраама, то Матфей писав родословну для євреїв та довів її до Авраама. А вже Лука писав усім другим народам та продовжив від Авраама до Адама. Так указало Євангеліє, що весь род людський – то єдна сім'я. Все, ніякого превозношення. Не англічани не можуть піднятися над китайцями, не мудріші китайці над французами. Всі народи рівні перед Богом. Но от тепер постає друге питання для нас. А який народ тепер буде Божий? Відповідь дає теж Євангеліє. Всі люди, всіх націй, котрі повірували в Ісуса Христа, прийняли крещення во ім'я Ісуса Христа, становляться новозавітним народом Божим, для котрих Господь зійде з небес, обіцяє тепер Адаму і Єві. Змійові сказав: «Сім'я жони сотре главу змія, тот тя розотре, тот побідить твоє пекло». І Господь дійсно зайшов після розп'яття на хресті своєю душею в пекло і зруйнував стіни пекла, лишив його сили і вивів усіх ветхозаветних праведників у Царство Божие. І нині Божий народ, народ ізраїльський, це народ православної канонічної церкви. Так і співаємо на вечірні, що Ти, Господи, ізбрав нас, Твій народ, народ Ізраїля. Но Ізраїля не плотського, бо сам апостол Павел казав, і Господь контролював. В такому случаю об'ясняє книжникам, фарисеям, що таких дітей, як ви сякаєте потомка Авраама, Бог собі зробить із каміння. Но каміння не нужні Богу, нужні живі, віруючі люди, котрими хочемося і нині з любов'ю представити Богу. Господи, прийми нас, як живі духовні камені, з котрих составляється Церква Христова, жива, благодатна, канонічна. А в нашій державі Українська Православна Церква на чолі із нашим благословенним духовним отцем митрополітом Онуфрієм. Воістину, сьогодні ми кажемо: Господи, дай нам силу і славу Твою, щоб Ти через сповіді причастя держатися в єдинстві з Тобою, держатися правильного розуміння Слова Божого, бо й тут на землі ми діти Божі, котрі правду знають, і котрих не просто так легко обманути, котрі обладають істиною Божою, і тут на землі розвиваються самі, готовляться до Царства Божого, і многих за собою тягнуть. І то є, називається, місіонерські наші труди, щоб люди виділи наші добрі діла по Слову Христа, повірували би і вони теж в Бога, і в'єдно з нами прибули в церкві, а в вічності разом зі святими могли би наслідувати, да й з нашою праматір'ю Євою наслідувати Царство Божие. Амінь. Христос посереді нас. Радіо Лада. Радіо Лада.